У напрямку міста Кременчука рухався автомобіль Volkswagen Caddy. За його кермом був 33-річний мешканець Кременчуцького району. На 82-му кілометрі автодороги Хорол-Семенівка-Кременчук останній допустив зіткнення з вантажним фургоном ДАВ-45 під керуванням 31-річного водія, мешканця Київської області. Внаслідок зіткнення один пасажир легковика від отриманих травм загинув на місці дорожньо-транспортної пригоди. Водія та ще двох пасажирів з травмами різного ступеня тяжкості доставлені у найближчий лікувальний заклад. За фактом ДТП відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Триває розслідування. Правоохоронці встановлюють усі обставини цієї дорожньо-транспортної пригоди.